У Винниках стартував продаж четвертої секції житлового комплексу Perfect Life. Представники компанії Lev Development зазначають, що обрали цю частину Львова для зведення новобудови не випадково, оскільки за останні роки Винники перетворилися в одну з найкращих локацій для життя. Саме завдяки тому, що величезні об'єми фінансових ресурсів були інвестовані містом Львівською міською радою в розвиток цього мікрорайону Львова, ми зараз бачимо величезну перспективу до зростання цін в цьому мікрорайоні саме на нове житлове будівництво. І ми бачимо зростання попиту. Комплекс оточений лісопарковою зоною, тож майбутні мешканці зможуть активно провести свій відпочинок на природі в 5 хвилинах від свого помешкання. До того ж, серед плюсів цієї локації – мальовниче озеро з пляжем та неподалік зведений гірськолижний курорт. А на самій території ЖК Perfect Life передбачені спортивні та ігрові майданчики, коворкінг та офіси, барбекю-зони, маркети та ресторани. У новій четвертій секції житлового комплексу Perfect Life передбачені у продажу квартири однокімнатні, двокімнатні та трьохкімнатні з балконами, терасами та патіо з прекрасним виглядом на ліс, площами від 32 до 98 метрів квадратних. Додамо, що на цю секцію додатково діє програма лояльності Lev Life & Ride, яка дозволяє придбати квартиру разом з особистим паркомісцем, зекономивши свої кошти. Більше про це ви зможете дізнатися на сайті компанії Lev Development.